Отже, існує вислів, що найкращий подарунок – це книга. Такому книголюбу, як ти, Сашо, я думаю, що цей вислів добре відомий. Так, я обожнюю книги і дуже люблю читати. І завжди радий подарунку будь-якій книзі. А тяжко уявити, що ще коли, будучи дитиною, я просто ненавидів цю справу. Я не любив читати, і коли мене змушували до читання, я просто лютував. Від ненависті до любові але і навпаки. Зараз навпаки. Мабуть, одна книга, яка тебе дійсно зацікавила. Чомусь мені так здається, що це був переламний момент. Так, але навіть зараз не пам'ятаю. Мені брат мій старший подарував ту книгу. Він якось все ж таки знайшов ось цей підхід, як мене зацікавити. І тоді я повністю поринув ту книгу. Ну, те, про що, і потім він кажу. Мені вже почав другу, третю, четверту, п'яту. І вже ось так пішло далі. Правильно. Примушувати дітей ніколи не можна. Це викликає в них навпаки таке протистояння, агресію. Треба обережненько. Ну, слухай, я, до речі, обожнюю книголюбів, тому що в мене ніколи не виникає питань і не виникає ніколи ніяких проблем із тим, що ж подарувати книголюбам на будь-яке свято. Ну, а сьогодні маємо ще й чудовий привід, а саме Міжнародний день дарування книг. Це добровільна ініціатива, започаткована у 2012 році американкою Емі Бродмур. Дату запровадили, аби надихнути людей усього світу, подарувати цього дня книгу бібліотеці, другу, членам родини. У цей день об'єднуються ті, хто дарує книги, і ті, хто прищеплює любов до читання. Віра Чиз поспілкувалася із організаторкою читального марафону, аби дізнатися, як взяти з книги по максимуму. Які книги варто прочитати або подарувати. Книги ніколи не виходять з моди. Подарувати книгу означає подарувати шанс стати кращим, переконана Катерина Дудко. Я своїм друзям говорю, що даруйте мені книги, я з радістю буду приймати від вас такі подарунки. Аби читання книг було максимально продуктивним, Катерина разом із подругою організувала читальний онлайн-марафон. Ми рекомендуємо нашим читачам, учасникам читати по 25 хвилин і відповідати на три питання. Що я для себе зрозумів, кому я зможу це розповісти і якийсь інсайт після прочитаного, де я можу це застосувати. Тим, хто прагне раціонально використовувати час, Катерина радить магію ранку. Це одна з перших книг, яку я почала читати, яка дійсно, знаєте, як пробудила мене зі сплячки. І вона про те, що людина пізнала сенс життя, ціну життя тільки тоді, як ледве його не втратила. Тобто була автомобільна катастрофа у автора Хела Елрода. І ще є щоденник до цієї книги. Я дуже раджу купити книжку разом зі щоденником. Далі є книга «Еріх Фром. Іскусство любіть». Для кого ця книга? Мабуть, для людей, які не розуміють, що таке любити себе, що таке взагалі любов, від чого залежать стосунки між людьми, як показувати свою любов, що це не страшно, які є прояви любові. Тобто, знаєте, вона наскільки глибока, вона написана психологом, що після її прочитання вам захочеться любити себе і інших. І ще один must-have від Катерини Дудко – радикальне пробачення Коліна Тіппінга. Це книга про те, чому з нами трапляються постійно одні й ті самі ситуації, і чому ми на них однаково реагуємо, як вийти з цього кола, як почати реагувати по-іншому. Чому саме називається радикальне прощення? Тому що ми пробачити можемо так. Я тебе пробачаю, да? Ми пробачаємо, коли ми розуміємо мотив поведінки людини і нашу реакцію на неї. Читання чужих думок провокує і нас самих на генерацію нових ідей. Для мене книга – це найкращий спосіб пізнати себе, розвивати свої здібності, уяву, мислення і тренувати свій мозок. Даруючи книгу, ви презентуєте людині набагато більше, аніж просто річ. Ви даруєте емоцію. Ну і справді, даруючи людині книгу, ви даруєте не просто папірці в палітурці, це ви ще даруєте історію, емоції, картини, і як ця людина малюватиме в своїй уяві, перегортаючи сторінки та пробігаючи очима по літерах. Боже, як романтично і красиво ти сказав, Олександр. Думаю, що тебе точно підтримає людина, яка пише книги. Сьогодні з нами в студії Віталій Капранов.
Доброго ранку і доброго дякую, що ранку. Завітали. З Новим роком вас, перш за все, сюди китайський Новий рік. Дякуємо. Так, і вас. А вас із прийдешнім днем дарування книги. І я зразу повинен виконати свій обов'язок, подарувати вам книгу, раз ми вже про це говоримо. О, вау. Це наш новий роман. Дякуємо. Називається він «Рута» і розповідає про революцію 14-го року нашу, тому що війна – це привід говорити про любов, а революція – це два рази привід говорити про любов. Тому ми написали такий роман про революцію і кохання, і зв'язали в ньому наш Майдан і Майдан Вільнюса 91-го року, тому що от наше покоління, головний герой – наш ровесник, і парадокс в тому, що людина служила в радянській армії і боролася проти в Литві, проти литовців. 91-й рік, коли захоплював Центр, стояли там як всі, а тепер на Майдані він уже з іншого боку, він уже з нашого боку. Угу. І от ми розглядаємо таку от ситуацію, як людина за цей час міняється і як міняється взагалі світ. Тому що, пробачте, але в 14-му році ми робили те, що литовці зробили в 91-му. Ну, знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Оце точно. Послухайте, ви дуже цікаво сказали, що війна – це привід поговорити і написати про любов. Безперечно. Революція – це двічі привід для того, щоб поговорити і написати про любов. Чи є взагалі якийсь привід, який не веде до любові? Мені здається, що будь-яка подія, вона може стати причиною для того, аби поговорити чи написати книгу про любов. Ви знаєте, психологи твердять, що навіть смерть веде до любові, тому що Танатос і Ерос – це два таких чинника, які завжди поруч, не дарма, коли ми стикаємося зі смертю близько, так чи інакше прокидається такий примітивний фізіологічний інстинкт любові. Це абсолютно нормально, тому що Господь Бог, як сказав, плодіться і розмножуйтесь. І, відповідно, ми повинні це робити. А любов – це шлях до того, щоб плодитися і розмножитись. Тому говорять, що Бог – це любов, тому що Він нам, відповідно, заповів безпосередньо цю штуку. І тут якраз, якщо вертатися до книжок, то тут книжки якраз є великим помічником, тому що вони нам дозволяють пройти досвід на чужому прикладі, отримати емоційний і навіть практичний досвід, адже ви знаєте, що люди – це істоти, які, у яких не закладено фізіологічно, як би це сказати, уміння кохатися. Тобто у нас немає, якщо людину не навчити, то вона не буде знати, що робити. Не дарма про... З пандами так само, їм навіть фільми показують. І з мавпами так само. Тобто ми із мавп і панд. І тому, а емоційний досвід тим більше. Ну як ти, не помираючи, зрозумієш, як людина відчуває себе, коли помирає. Як ти зрозумієш, що красиво, що ні. А як ти зрозумієш, що добре, що погано? Тільки на чужому емоційному досвіді. Отут обмін емоційним досвідом. Не дарма людство скакнуло так цивілізаційно саме тоді, коли з'явилися друковані книжки, потім газети, потім, може, радіо, телебачення. І от коли ми почали обмінюватися інформацією і емоційним досвідом, ми стартанули просто за останні там 100 років, да? Це ж просто навіть собі не можна уявити. А все почалося, власне кажучи, з книжки. Тому дуже важливо 14-го числа, даруючи коханим оці сердечки і таке інше, не забутися, що два свята, не одне свято, подарувавши коханій книжку, хорошу книжку, ви ніколи не помилитись. А ми зараз, скільки всі живемо в умовах карантину, то самі розумієте, доводиться вже якось так викручуватися. І ми тому вже півроку як запустили на своєму сайті послугу «Книжка з автографом». Тобто наші читачі тепер, от виставки не працюють. Де піймаєш письменника? Все дуже просто. Пишеш і пишеш, що написати, кому написати. Wow. І отримаєш посилочку з книжкою, підписану персонально для тебе, чи слухайте, для коханого. Це чудова послуга для тих, хто хоче зробити незабутній, так? Англійською мовою це називається one of a kind. Один такий неповторний так. Подарунок. Хорошо, англійською називається. Мені сподобалося. Продовжуй, Танчик. Дякую, що ти дозволив, бо я б не знала, що робити. Так от, якщо ви хочете зробити своїй половинці, так, своєму партнеру, своїй коханій людині незабутній подарунок, особливий і той, який матиме дійсно якийсь зміст,
Ви можете замовити таку послугу. А ми скористаємося після ефіру службовим становищем і отримуємо автограф наживо від Віталія Капранова. Це вже починається використання. Якщо ти вже відкриваєш всі карти, то давай розкажемо, що буде насправді. Потім буде драка, хто забере цю книжку додому, оскільки нас двоє, а книжка одна. На щастя, ми можемо поділити. В сенсі, що ти можеш почитати, потім я. Можете читати парні, а ви не парні. Так, ми ж вдвох пишемо, а вдвох читати – це взагалі святе. Супер. Ми так пишемо сценарії. Парні сторінки, не парні сторінки. Ну, ось ви заговорили за те, що ми отримали багато дуже інформації за останні 100 років, зокрема, теж з книжок. Але не можна приховати той факт, що за останні, скажімо, 20-30 років все менше... Наче все більше людей дізнається тієї ж інформації саме з інтернету, а не з книжок, на жаль. Ну, інтернет – це, як це сказати, породження книжки. Тобто спочатку ми навчилися обмінювати, записувати, фіксувати інформацію, та потім ми навчилися розмножувати, потім почали вже передавати далі. І тут книжку, на щастя, ніхто не замінить, тому що скільки живе ролик в Ютубі, скільки живе CD-диск. Уже нема навіть куди його засунуть. Скільки живуть ці харди? А книжка живе вічно. Ви сьогодні можете взяти книжку, яка була надрукована там в 1400 якомусь там році, і гортати її, і вона несе ту саму інформацію. Як носій інформації, книжка, звісно, має багато недоліків, бо ну, книжка і файл. Файл – це… Але з точки зору зберігання інформації книжка незамінна, вона вічна. Тому те, що сьогодні ми цифруємо книжки – це прекрасно, але треба не забувати. От ви ж знаєте, ви любите фотографувати, да? А потім натисли на ту кнопку і весь архів… Да? Тому роздруковуйте фотографії. Вони ніде не дінуться. Те, що ви надрукували з вами, те, що ви не надрукували не з вами, те саме і з книжками. От навіть електронні книжки, якщо говорити, то у них є один недолік. Вони з тобою, тебе не кличуть. От ти йдеш, ти ж сидиш в кімнаті, у тебе поличка, і там лежать книжки, які ти купив, і вони тобі весь час нагадують. От я, і ти мене ще не читав. Ти сюди. Ви відкриваєте комп'ютер, там у вас заставка, і ота тека, де у вас лежать куплені електронні книжки, ви її спеціально повинні згадати. А, так у мене ж оце ж. Та. Ідеш мимохідь, взяв книжку, там 15 хвилин я почитав, електронну. Ні. Розумієте? Все-таки кожному своє. А зізнайтеся, ви читаєте електронні книжки? Чи... Ну, звісно, читаємо. А аудіокнижки слухаєте? Слухаємо. Зараз, слава Богу, пробки, слава Богу. Слава Богу, є коли слухати. Ми інформацію сприймаємо в будь-якому вигляді. Ми не на харити ні в якому разі. Навіть за наші книжки продаються деякі і в аудіоверсії, і в електронній версії. Тобто, наша задача – йти до сучасного читача в тому вигляді, в якому він тебе сприйме. Розумієте? От він хоче так, значить ти мусиш і ти вже... Тобто, треба все ж таки підлаштовуватися під споживача послуги, скажімо так, чи споживача інформації, а не вишукувати якісь методи, щоб, ну, грубо говорячи, примусити все ж таки людей повернутися до читання паперових книг і відмовитися від електронних книжок, аудіокнижок. Треба нічого відмовлятися. Ну як, от ми, коли нам подобається гарна жінка, да? Ми ж одразу її втягнемо в ліжко? Ні, ми спочатку... Є й такі. Да? Чорт, я застарів. От а що, так можна було? От в наші часи спочатку ти так, каву, розмову, квітку. Потім все так само і з книжками. Так само і з книжками. Тобто ти спочатку йдеш на територію людини, ти її спочатку повинен звабити. От ми для того, щоб звабити читача, застосовуємо музику, ми концертуємо, ми робимо музику на вірші сучасних українських поетів, такий джаз, босанову, все таке інше. Після клубного концерту книжки продаються просто як насіння на базарі раніше. Да? Ми застосовуємо Ютуб. От у нас є канал імені Т.Г. Шевченка, він призводить до продажу книжок. Розумієте? Там от у нас зараз 400 тисяч підписників, і книжки вони купують. І ми говоримо постійно, люди, добре, от є книжки, купуйте їх. Тобто стільки, як це сказати, способів звабити читача сьогодні дають оці комунікації,
Тобто той самий Фейсбук, ну начебто прокляття із проклять, так? Але все одно, коли ти написав книжку, ти розповідаєш своїм потенційним читачам Фейсбуку, що от я пишу книжку, от книжка буде про те, от книжка про це, і це призводить до, власне кажучи, продажу книжок. Так що тут, як, ну, тут знов-таки це як любов. Треба всі свої методи хороші, які призводять до результату. Ну, а гарантії ніхто не дає. Так само, як і в любові. Як прекрасно, що ми все знову-таки повернулися до любові. Слухайте, маємо вашого колегу по цеху, ще одного письменника з нами прямо зараз на прямому зв'язку зі Сполучених Штатів, Андрій Курков. Там вже дуже пізно. Так, там вже дуже пізно. Доброго ранку, а для вас доброго вечора, пане Андрій. Вітаємо вас із прийдешнім святом дарування книги. Спасибі. Маємо вашого колегу по цеху з нами разом в студії, Віталія Капранова. Так от він сказав, що зараз дуже важливо зваблювати читача. Скажіть, будь ласка, до яких методів вдаєтеся ви, аби звабити читача на вашу продукцію, на вашу, на написану вами літературу? Ну, мені вже рік вірус заважає зваблювати читача, бо я звик до очних зустрічей, до авторських вечорів, до читань в різних країнах, до майстер-класів, а зараз останній рік, в принципі, залишається тільки онлайн-спілкування, і навіть зараз у нас з вами онлайн-спілкування. Тому я, в принципі, стараюся тепер зваблювати тільки текстами. Тобто я цілий рік пишу практично щоденно і стараюся, щоб тексти були ще краще, ніж перед тим. А скажіть, будь ласка, от ви зараз перебуваєте в Сполучених Штатах Америки. Ми тільки що в студії, я думаю, що ви чули, говорили про те, що рівень зацікавленості серед українців щодо читання саме паперових книг, він дещо знизився в останні роки. Як із цим справи в Сполучених Штатах? Чи читають американці паперові книги? Ну, ви знаєте, Америка завжди читала менше паперового і більше цифрового тексту. Тобто тут продажі приблизно 50% на 50%. 50% продається паперових книжок, 50% електронних. В Англії до 25% електронних, а ось Європа, до якої і ми маємо стосунок, вона читає всього-навсього приблизно 3% електронних, а 97% паперових. Тому я теж, в принципі, консерватор, і я дуже поважаю і полюбляю паперові книжки. Угу. Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що ми з вами дуже скоро будемо святкувати День дарування книги, чи можете пригадати, скільки за своє життя ви подарували книжок? Ну, своїх дуже багато, більше, ніж треба було. Чужих набагато менше, але, ну, якщо рахувати ті книжки, які я сам написав, і вони вийшли, і потім я їх дарував, то, я думаю, кілька сотень набереться. Але це за довгі роки, за 30 років. А що взагалі скажете про таку ініціативу запровадити День дарування книги? Як ви її оцінюєте? Ну, я оцінюю повноцінно, якщо я правильно знаю історію цього дня, то, в принципі, він був заснований для того, щоб дарувати книжки дітям, щоб діти мали з раннього віку доступ до книжок. І ось, наприклад, зараз йде кампанія в Сполучених Штатах до цього дня дарування книжок, щоб цього разу в неділю дарувати дітям нон-фікшн, дитячий нон-фікшн, тобто не казки, не оповідання, а саме книжки, які дають в доступній формі якусь корисну інформацію юним читачам. Угу. Тобто дарування саме дітей. Ну, знову ж таки, зараз, знаєте, старше покоління, ну, вони, в принципі, це традиційно так роблять, але зараз глобальна проблема старшого покоління, зокрема в Україні, діти не читають, діти сидять в гаджетах, що треба робити, як треба дитину привчити, примусити, зацікавити. Чи варто це взагалі робити? І якщо ви вважаєте, що так, то дайте якісь поради.
поради. Ну, в принципі, треба дуже обережно ставитися і уважно до тих книжок, які ви пропонуєте дітям, по-перше. По-друге, треба знаходити момент, коли дитина втомилася від гаджетів. Тобто, в принципі, коли книжка виглядає чимось прикольним в порівнянні з гаджетами, які є у всіх інших друзів дитини на руках. І, звичайно, якщо ця книжка має ще свою кіноверсію, там, чи навіть версію типу комп'ютерної гри, то ця книжка має більше шансів зацікавити дитину. Mm-hmm. То, в принципі, треба показувати, що все одно починається з книжки. І гаджети, і контент, і відеоігри, і комп'ютерні ігри, і все інше. Спочатку було слово, як то кажуть. Дуже вам дякуємо, пане Андрію, що приєдналися до нас цього ранку. Ще раз вітаємо вас із прийдешнім святом. Ну і мені здається, що так, ми маємо вам сказати зараз на добраніч. Андрій Курков, письменник, був з нами. Ми ж там вже в Сан-Дієго зараз близько 12-ї ночі. Дякуємо, що пан Андрій, до речі, до нас приєднався і так довго не спав. Він взагалі хороший хлопець. Так, ми знаємо. Теж був у нас в гостях в студії. Так. І ось пан Андрій згадав про те, що зараз в Америці цього дня дарування книги, який відбудеться 14 лютого, закликають дітям дарувати нон-фікшн книги. На вашу думку, які б ви назвали три книги, які б українцям варто було подарувати своїм дітям цієї неділі? Ну, ви знаєте, насправді у кожного свої книги, і у кожного віку свої книги. І тут дуже складно. Мені здається, що треба читати, поки знайдеш свою. От багато прикладів у нас є і в родині, і, мабуть, у вас є приклад, коли дитина не читає, а потім щось прочитала, опа. Ну, це у мене воно. Так було. Я якраз перед тим, як ви до нас з'явилися у студії, якраз оповідав свою історію про те, що я дуже не хотів читати. І мені батьки і ту книжку давали, і ту. Так. І одного разу мені просто брат привіз книжку, старший мій брат. Я її прочитав, якось захопився. І після цього я почав потрохи-потрохи, він мені там привіз ще одну, другу, третю, четверту. Це називається зваблення. Перша доза, а далі вже пішов. От якщо говорити про книжки, от те, через які ми пройшли, для нас, звісно, все почалося з Пепі Довгопанчохи. І Пепі Довгопанчоха нас іще навчила говорити українською, бо ми ж зростали в Радянському Союзі, самі розумієте, що це таке було. Але шикарний переклад Ольги Синюк, і слововживання, і сама книжка чудова. І, власне, і правильна побудова. От Пепі побудована так, що можна на ніч дитині прочитати одну коротку історію. І це такий серіал. Пепі йде до цирку, Пепі йде в крамницю, Пепі йде туди, Пепі, значить, розважається. І це фактично виходить серіал. І от один із прекрасних способів, які треба застосовувати до дітей – читання на ніч. От треба обрати саме таку книжку, яка от так побудована, класику ніхто не відміняв. І сідати, це коштує вам 15-20 хвилин на день максимум. Ну, нічого страшного, 20 хвилин не повтикаєте, поспілкуєтеся з дитиною. Сідаєте поруч з ліжечками, на ніч йому читаєте. А потім, на найцікавішому місці, говорить, що в мене нема часу. І воно за вами ходить. От у нас старший брат так почав читати. Мама читала йому «Острів скарбів» Стівенсона, читала, а потім раз і… Вибач, у мене справи. Так, да, у мене справи. І він ходив, потім сів, став читати. Зараз кандидат наук, сходознавець, 15 мов знає. А все почалося з чого? З одної книжки, правильної книжки. Тому я думаю, що дарувати треба дітям ті книжки, які ви в дитинстві читали. І ви знаєте, чому вони хороші. От нема універсального. Ну, звісно, там можу всім порадити, звісно, книжку, яка називається «Чарівна Крейда», і «Юне Софус» є продовження. Це з норвезька, здається, авторка. Ми на ній виросли. Вона нас навчила творчості фактично, вона нас навчила комбінувати слів, комбінувати із малюнків. Це така неймовірна книжка. Вона вийшла в українському перекладі навіть от років 8 тому в бібліотеках має бути. Ну, її не подаруєш, тому що її нема в продажу. Але головне – це ти даруєш те, що сам перевірив. З дітьми взагалі прекрасно все. Ти знаєш,
що ти дитині пропонуєш. Те твоя дитина, вона росте в твоїй родині, з тобою спілкується. Шансів, що їй сподобається те саме, що і тобі, багато. А от щось там не ясне, то спочатку сам прочитай. Але треба розуміти, що те, що нам подобалось в дитинстві, не обов'язково сподобається зараз. От я зараз відкрив над прірвою житті Селінджера. Свого часу читали, коли були підлітками, там до соплей читали. Я зараз, що, боже, яка маячня. Просто злоказньонна маячня. А тоді подобалось. А тоді подобалось. Слухайте, от ви сказали дуже цікаву річ, що треба читати, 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 допоки не знайдеш своєї книги. Я хочу попросити уточнення. Чи треба, от ти, у мене так буває, я починаю читати книжку, і знаєте, як називається, не йде. Дочитувати. Не вабить. Варто дочитувати чи ні? Ну, раніше ми дочитували, зараз припинили. Ну, а отак, якщо розібратися, чи можна просто відкласти і зрозуміти, що так, я не хочу на це витрачати час, взяти іншу і спробувати? Ну, звісно, навіщо доїдати те, що не смачне, навіщо дочитувати те, що не йде. Не подобається, закрили, без питань. Тут, власне кажучи, сьогодні навіть в телевізорі, в кіно, пам'ятаєте, які були початки в кіно раніше? 15 хвилин ні про що. Я зараз, якщо зараз 15 хвилин ні про що, ти вже вийшов з кінотеатра. І з книжками так само. Я пам'ятаю дітей, ми все кажуть, діти, ну прочитайте «Три мушкетера», ну Дюма, та воно нудне. Хто як? Нудне? Як воно може бути нудним? Хто? Для нас там екшен. Хто нудне? Воно екшен. А потім я відкриваю, так там перші 20 сторінок він їде в Париж, розумієте? Він 20 сторінок їде в Париж. Потім, так, і через це не прорватися. Так що автор сам винен в тому, що він, якщо це сучасна книжка. Ну, якщо це класика, там, звісно, треба іноді собі примушувати, щоб просто ідіотом не виглядати. А якщо сучасна, ну, просто автор не впарався. Починає читати з 30-ї сторінки. Так, до речі, так. До речі, да. А відео, чого ж? Зараз же відео говорять, я на першій хвилині 17 секунд. Так само. Починайте. От я скажу, от наш роман «Рута», на 218 сторінці жінки будуть плакати. Уже перевірено. Це розрахунок, чіткий розрахунок. Я знаю, на якій сторінці читач повинен заплакати. Чи там розчулитись. Да? От тут, да, от тут на 218 сторінці читачки розчуляться. Читачі теж розчуляться, але не заплачуть. Тому що чоловіки не плачуть. А ну, жінки чому? Можуть собі дозволити. Різні бувають ситуації, різні бувають. Ну і що ж стереотип? Вся культура – це суцільний стереотип. Взагалі наявність культури – це стереотип. Добре, а скажіть, будь ласка, от ви коли, ну, ви так детально розказали, так, що вам, наприклад, якщо вам треба, щоб на 35 сторінці жінки заплакали. Ні, ну я ж не знаю, яка це буде сторінка. Я знаю, уже коли я книжку прочитав. Так, умовно. Чим ви надихаєтесь, коли ви пишете свої твори? Про що ви думаєте? Ну, про людей, про жінок в першу чергу, тому що жінка абсолютно незвіданий феномен, і її можна досліджувати вічно. Вона і сама себе не розуміє, вона і сама себе досліджує. Тобто це така загадка, яку нам дав Господь Бог, і ми ніколи її не розгадаємо, і не треба. Але розгадувати треба, розгадати неможливо. І, власне кажучи, от люди, характери, події, зіткнення, оце все надихає, тому що, ну, а, власне кажучи, людина ж тварина соціальна. Ми живемо стільки, скільки ми комунікуємо, ми люди. Якщо людину вліз до вовків, вона не припиняє бути людиною. От антропологи твердять, що кроманьйонці, наші предки, були меншими і гіршими мисливцями за неандертальців. Але вони жили великими групами, у них була більша комунікація, і вони перемогли. Я чула, що вони були кремезні. Ну, неандертальці були більше. Ні, кроманьйонці. Кроманьйонці кремезні, але неандертальці більші, активніші, і вони хоча й схрещувалися, але перемогли кроманьйонці за рахунок своєї соціальності. Люди, коли об'єднуються в групи, вони виходять на інший зовсім рівень. Так само і тому надихати може тільки стосунки між людьми і тільки характери. Ну, а що іще? Ми, власне кажучи, це книжки, зокрема, це спосіб нашого людського життя, спосіб комунікації. Тому, звісно, намагаєшся завжди залізти в голову людині і подивитися, що там.
Ну, залазити в голову боксеру не хочеться, тому що, ну, що там шукати. Хоча, можливо, там комусь, а от залізти в голову людині, про яку, ну, ти, ну, зовсім загадкова. Да? Чому зараз така мода була на романи про якихось хворих людей, там всякі амбідекстри, то у того така, це домашня психологія, оця от саморобний психоаналіз, яким зараз всі захоплюються. Тому що ти досліджуєш невідоме. Ну що, ну от ти їдеш в метро, а там в метро їде амбідекстр. Да? От у нього там все от так от перекручено. Оце ж цікаво, цікаво. Ти читаєш оцей самий нонфікшн для дорослих, там, про психологію, потім уявляєш, як це буває. Це, ну, такі найпростіше. Ми про хворих не пишемо, тому що це занадто примітивне. А от коли реальний феномен, коли тебе, ну от те саме, вертаючись до нашого героя, коли ти в 91-му році стоїш з автоматом і не пускаєш литовців на їхню телевежу, так? А потім все перевертається, і ти вже, як ті литовці, йдеш, значить, на Банкову штурмувати президента. От оце цікаво, як так сталося? Mm-hmm. Ти ж був дурним, ми всі ж тоді, ну ви не були, а ми були тоді собі дурними комсомольцями, і точно так могло стояти в лаві, і нам би сказали фас, і ми пішли. Ну було таке, а сьогодні ти інший. А от як це відбувається? Як от ці тупі бетонні голови потім залазить уявлення про демократію, про, як це сказати, самовідданість, про національність, про батьківщину, от не великий і могучий. Про свою ідентичність. Так, про ідентичність. Як вона береться? Це неймовірно цікаво. Я думаю, що, звісно, в Європі таких проблем немає, слава Богу. А от, ну, в нормальних, не в Східній Європі, щоб під комуністами були, а в, ну, в тій самій Англії. А от у нас дійсно це погано. Але це дає письменнику можливість для дослідження цих от феноменів. І це не просто порожня гра в психологію. Це практична річ, тому що ми сьогодні з вами страждаємо від цих людей, які тоді затримались в психології, в радянській психології. Так. Дякуємо вам, пане Віталію. Дуже цікаво, як завжди, з вами спілкуватися. Вам і дякую. Сподіваюся, що наші глядачі теж отримали купу натхнення для того, що прочитати на вихідні, що подарувати своїм дітям і просто переосмислити навіть своє життя. Віталій Капранов, письменник, був гостем нашої студії цього ранку. Дякуємо вам. Вам дякую.